доброго вечора, мої милі і хороші. Настав нарешті час, коли можна стишитися, заповільнитися, присісти, прилягти, або навіть постояти біля віконечка, дивлячись на прекрасне вечірнє небо і послухати Корнієву казку. Для кожного краса – це щось особливе. Хтось дивиться на квітку і радіє, каже, яка красива квітка. Хтось дивиться, як сходить або заходить сонечко і тішиться, каже, яка краса. Комусь подобаються котики, які красиві котики. Комусь подобаються тигри, які красиві тигри. А комусь подобаються слони або мишки. Сьогоднішня історія буде називатися «Найкрасивіші вуха». І написав її для нас Віталій Кириченко. Що ж там сталося і чому вуха найкрасивіші, зараз ми і довідаємось. Учора мій дворічний син впав із глобуса і зламав вухо. Навіть звучить якось безглуздо і смішно, але факт. Він зняв з осі глобус, катався на ньому, як на м'ячі, звалився і вухом зачепився за двері. У зв'язку з цим я згадав таку історію. Коли я був маленьким, мені дуже подобалися слони, а особливо слонячі вуха. Вони здавалися мені такими красивими. А ще у мене в групі дитячого садка був хлопчик Льошка. Дуже авторитетний хлопчик, майже на рік старший за всіх. А які в нього були вуха? Майже як у слона. Звичайно, і мені хотілося такі ж. Але як? Як домогтися того, щоб вуха стали більшими та ще й стирчали в боки, аби усім видно було? І я вигадав. Коли я лягав спати, я підгортав вперед вухо, на якому лежав. Потім перевертався на інший бік і підгортав інше. Вуха вранці боліли, проте в боки стирчати вперто відмовлялися. Та я не припиняв спроб їх відігнути. А потім я познайомився у дворі з дівчинкою Оленкою і закохався. Якось із сусіднього двору до нас у двір прийшов Льошка. Я познайомив його з Оленкою і запропонував погратися разом. Але Оленка сказала, що з таким клоповухим гратися не хоче. Льошка засмутився і пішов до себе у двір. Я намагався пояснити Оленці, що це класно, коли вуха стирчать. Але вона сказала, що немає в цьому нічого класного і красивого. Що от у мене вуха красиві й акуратні, а в Льошки смішні й негарні. Відтоді я перестав відгинати собі вуха, але як і раніше, вважаю, що найкрасивіші вуха у слонів. Ось така наївна історія з дитинства. Звісно, на колір і смак товариш не всяк, або, як ще кажуть, на колір і смак всі фломастери різні. І це дійсно істинна правда. Як істинна правда, що вже пізня година і час спатеньки. Нехай вам насняться слоненята, рожеві або в цяточку. Можливо, метелики, а можливо, який-небудь струмочок із прекрасною чистою водичкою. Гарних, милих, надихаючих снів. Нехай ваш сон буде спокійним і цілющим. На добраніч, бувайте!